Мої вітання. В ефірі «Тема дня Хмельницький». В студії Віталій Постемський, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. У Хмельницькому розпочались конкурси на заміщення вакантних посад серед творчих працівників. Про це сьогодні говоритимемо із гостями нашої студії. Головним правовим інспектором праці Федерації профспілок Хмельницької області Петром Іващенком та директором Хмельницького обласного академічного лялькового театру Аллою Пундік. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго вечора. Голова профспілки працівників культури Петро Луценко повідомив про те, що контрактна система діє лише у концертно-театральних закладах. Йдеться про обласну філармонію, театр Старицького та обласний ляльковий театр. Чому це так? Чому саме в концертно-театральних закладах? Більш до вас, пане Петре, запитання. Взагалі-то контрактна форма трудового договору була введена постановою Кабінету міністрів ще в 94-му році. Даною постановою передбачалося укладення колективних договорів тільки з керівниками державних підприємств. Разом з тим, законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, визначено, внесені були зміни до законів про музей і музейну справу, про бібліотечну справу, музей і культурну спадщину, де також визначили, що з тими керівниками також укладатимуться контракти. Разом з тим, закон про театри і театральну справу внесли, статтю 20.21, внесли суттєві зміни і зобов'язали керівників концертних театрів, драми і філармонії укласти контракти з творчими працівниками, тобто з артистами всіх жанрів. Тому-то на підставі закону від 28.01.16 року номер 995 і керівники підприємств, указаних підприємств, на протязі року були зобов'язані укласти з творчими працівниками контракт. Пані Алло, а чи відбуваються у цей період конкурси на заміщення вакантних посад безпосередньо у закладі, який ви очолюєте? Так, в театрі оголошено конкурс на заміщення посади художника, оформлювача ігрових ляльок. На жаль, наш працівник поставила мене до відома за 5 днів до закінчення контракту, що вона знайшла більш високооплачувану роботу і йде з театру. Ми оголосили конкурс, але поки що заявок нема. Пане Петро, чому в театрі Старицької філармонії конкурси на заміщення вакантних посад відбуваються щороку? Ось так вказано на сайті Мінкульту. Взагалом, то якщо ми говоримо, що наказом Міністерства культури 475 було визначено, і цим же законом України визначено, в тому порядку, що перший раз укладали контракти з творчими працівниками без конкурсу, без проведення конкурсу. І укладалися терміном 2-3 роки. На рік, на 2, на 3. Тобто конкурси можуть проводитися і щорічно, якщо буде вільна вакантна посада, то це діло керівника закладу об'явити конкурс відповідно до наказу по підприємству, об'явити конкурс на заміщення, якщо вакансія появляється. А так, закінчення, коли люди працюють на контрактах, то конкурсу не передбачається. Тобто це керівник вирішує, на який термін заключати контракт? Визначено було строком до 3 років. Керівник вже визначав дано на розгляд керівника. Міг на рік, на 2, на 3. Але законом передбачали на термін до 3 років. З керівниками чітко визначено, укладається контракт терміном на 5 років. З керівниками. Пані Алло, ви керівник. Я хочу додати, що наказом Міністерства культури і зареєстрована форма контракту зареєстрована в Міністерстві юстиції України. Формою контракту передбачається, якщо з людиною не буде продовжено контракт, то
в контракті так написано, що за місяць ми зобов'язані письмово попередити працівника і оголосити конкурс. Хоча, на мій погляд, там також допущені помилку, тому що КЗОТом передбачається, що працівника я маю попередити за 2 місяці. Тому в своїх контрактах, не дивлячись на те, я написала, що за 2 місяці попередити. Якщо ж у керівника немає жодних зауважень до роботи працівника, задовольняє його робота, автоматично він пролонговується. Якщо ж подала заява людину, чи є недоліки, тоді можна оголосити конкурс, попередивши людину за 2 місяці. Але знову ж таки, порядком проведення конкурсу, затвердженим знову ж таки Міністерством культури і зареєстрованою в юстиції, передбачається, що людина, якій не продовжили контракт, має право взяти участь у конкурсі. Тобто вже спочатку мається на увазі. Але вона має пройти конкурс. В театрі Старицького в кінці жовтня не продовжили контракт актрисі із 25-річним стажем Раїсі Бортнічук. На знак протесту вона оголосила голодування. Давайте переглянемо фрагмент відео. На Майдані Незалежності протестують актори обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Актриса театру Раїса Бортнічук, яка пропрацювала на сцені 25 років, залишилась без роботи. Я є тут, тому що я оголосила акцію протесту, соціального протесту у вигляді безстрокового голодування. За те, що 31 жовтня зі мною, як з головою профспілки, було розірвано директором театру контракт. З 36 чоловік, у яких закінчувався станом на 31 жовтня контракт, не підписали контракт тільки зі мною. Директор Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького каже, що контрактна основа роботи – це нормальна практика, і проблеми у цьому не вбачає. Вона сьогодні числа з 1 листопада звільнена з театру на підставі тому, що в неї закінчився контракт. Це нормальна процедура, закінчиться контракт, людина звільняється. Ми її попередили вчасно, вона за попередження прийшла, ми склали акт, надіслали ці всі документи поштою, вона не отримала. Тобто витримана вся юридична процедура для того, щоб відповідно в кінці місяця був винесений наказ, де було вказано, що вона звільнена з цієї посади. Але крім цього, ми запропонували Раїсі Михайлівні, тому що оголошений на її посаду конкурс на 20 листопада, ми запропонували їй прийти, подати свій документ на конкурс, пройти конкурсну комісію і знову прийти працювати в театр. На сьогодні відомо, що пані Раїса припинила голодування через проблеми зі здоров'ям. Чи відомо вам, пане Петро, Раїса Бортнічук буде подавати свою кандидатуру на конкурс? Плані на конкурс вона подасть, але в тому плані, якщо в будь-якому випадку буде подано до суду. Тут деякі питання виникають при звільненні Бортнічук, тому що, як вона сама заявила, і дійсно воно так і є, з 39 працівників, творчих працівників театру, контракти були пролонговані, то продовження знову на новий термін, а тільки з неї не було укладений контракт на новий термін. Тут ми можемо бачити в плані навіть в тому, що якесь є упереджене відношення до неї як голови профспілкового комітету. Тому що напередодні я чуть вивчав цю справу, напередодні вона зверталася з скаргою до директора театру по виплаті добових. Це не суперечить вимогам працівників, і в кінцевому результаті ця скарга була при допомозі Національної служби примирення вирішена і виплачені добові артистам театру. Ну, і дійсно законодавство України чітко не визначає підстав, з яких мотивів з працівником не буде продовжено контракт. Тобто закінчення терміну трудового договору в формі контракта без причин. Не вказується, які там мали бути підстави для того, щоб з працівником, як сказала Алла, то вона ж сказала, якщо нема претензій до працівника, значить з ним пролонговується на новий термін.
В даному випадку з усіма було укладено, з нею без пояснення причин не продовжили термін контракту. Тобто, якщо навіть є якісь претензії, можна їх не писати ні в яких документах, не вказувати? Законодавством цього не передбачається. На жаль, так. Законодавством. Да. На протязі періоду роботи дії контракту до неї не застосовувалися ніякі міри дисциплінарних стягнень. Ми кажемо, якщо працівник не справляється зі своїми обов'язками, то керівник, незалежно від форми трудового договору, має застосовувати якісь дисциплінарні стягнення. На періоди не було дисциплінарних стягнень. То, так, як мов би казати, не було підстав не продовжувати або йти по шляху всіх звільнити, об'явити конкурс на заміщення всіх посад. А це можливо також? Це розгляд керівника. Ага. Якщо ж Раїса Бортнічук не працюватиме акторкою в обласному драмтеатрі, то і не буде працювати головою профспілки? Виконання обов'язків голови профспілкового організації здійснюється на громадських засадах. Тому то рішення про вибори приймає первинна профспілкова організація. Якщо не будуть проведені перевибори, вона має право бути головою профкому до призначення слідуючих виборів. Навіть не працюючи? Да, навіть не працюючи. Закон про переведення працівників культури на контракти, ухвалений у 2016 році, 2 роки назад, застосовуючи його на практиці, які найбільші прогалини от в цьому законі? Це вже запитання до обох спікерів. Я вважаю, що, якщо виходячи з самого початку, як було сказано, то було чітко сказано, що з керівниками підприємств і організацій укладається контракт терміном на 5 років. І навіть беручи сферу культури, цілий ряд законів, які регулюють бібліотеки, бібліотечну справу, музеї і тим більше всі остальні, чому-то виділили тільки окремо цю категорію творчих працівників, акторів, тільки в окремо категорію, як би казати, на строковий трудовий договір контракт. Що це визиває, так сказати, питання. В других галузях укладання контрактів здійснюється тільки з керівниками підприємств і організацій. Ну, я вам скажу, на мою думку, ми зараз багато говоримо про шлях в Європу. Закон про контракт з творчими працівниками – це один із ланцюжків до цього шляху. Але, на жаль, коли готували закон про контрактну систему, абсолютно не були враховані думки фахівців. Я була на нараді, яку проводило Міністерство культури на чолі з міністром, з його заступником, і ми, директори, там були досить поважні люди, які все життя пропрацювали в культурі, ми були вражені словами міністра культури, який сказав, що Міністерство культури дуже багато пропозицій внесло, коли готувався цей закон, і вони не були враховані. Я знаю, що і на сьогоднішній день робота над формою контракту, тому що в ньому є дуже-дуже багато прогалин, вона продовжується. В усякому разі зараз цими питаннями почала займатися спілка театральних діячів України. Я знаю, що досить потужно працювала профспілка України галузі культури. Перелигіна написала не одного листа, навіть зверталася до міжнародних організацій, тому що дійсно дуже багато нестиковок, дуже багато неточностей. І по суті, суть контракта, яка існує в Європі, у нас вона відсутня. Тому що таке контракт? Це є команда, яка набирає собі фахівців. В контракті я маю прописати: я беру тебе, підписуюсь з тобою контракт на 3 роки. За ці 3 роки ти маєш зіграти в нових виставах оцю роль, оцю роль, оцю, оцю. Я на тебе ставлю такі вистави. Яку зарплату ти хочеш?
людина пише. І таким чином формується. У нас лишилися радянські підходи до театру, в нас лишилася атестація, в нас лишилися провідний майстер сцени, вища категорія, перша категорія, друга допоміжна і так далі, і так далі. І коли формується бюджет, чітко по розрядах. Що тоді дає цей контракт? Залежність людей? Хоча, ну, на моє глибоке переконання, курка, яка несе яйця, ніколи не піде під ніж. А петух, який тільки кукурікає про високе мистецтво і про культуру, от там скоріше всього. Тут, звичайно, є дуже багато неточностей, неузгодженості. Розпочнемо з першого. Зараз, згідно закону, внесений в зв'язку з контрактною системою, написано, що театр має очолювати директор, художній керівник. Вимоги, вища освіта і робота в галузі культури 3 роки на керівній посаді. Скажіть мені, будь ласка, заступник з господарських питань в театрі, він же керівна посада? Керівна посада. Він може претендувати на посаду директор, художній керівник? Да. Має вищу освіту. Має вищу освіту. 5 років. Відсутнє головне слово – фахову вищу освіту. І ви знаєте, ви, мабуть, будете дуже здивовані, бо я знову ж таки їздила на нараду, яка проходила в Одесі, були присутні начальники управління культури. І коли ми автору проекту задали питання, чому відсутнє ключове слово, знаєте, що ми почули у відповідь? А в нас теж каденції закінчуються. То що, нам не йти працювати в культуру? Ви розумієте, розмиваються поняття. Професіоналізм. Ключове слово, яке має бути в театрах. Так само і по конкурсних комісіях. На моє глибоке переконання, контрактна система потрібна. Боятися їй не потрібно. Але коли ви готуєте контракт, дослухайтесь до думки всіх театрів. Контракт написаний під національні театри, де абсолютно неможливо звільнити людину, він 3 рази на рік виходить на роботу, народний, перенародний, і не можуть взяти. А тепер давайте повернемося до комунальних закладів, які належать громадам, містам, селам цієї області. І ми зобов'язані обслуговувати всю область. Це виїзда, це гастролі і так далі, і так далі. А це враховано в контракті? Звичайно, ні. Давайте візьмемо оперний театр, балет, оперета, драматичний театр, ляльковий театр. Однакові умови? Звичайно, ні. Є своя специфіка. Чи це враховано? Ні. Третє питання. Скажіть, будь ласка, а хто фінансує комунальні заклади? Обласна рада. Ми зараз говоримо про реформу в нашій державі, про передачу повноважень на місцях. То чому Міністерство культури зверху дає вказівку підписати такі-такі-то контракти? Це повноваження обласної ради. І якщо вона хоче і вважає за потрібним ввести контрактну систему, то вона на місці розробить форму контракта, де чітко пропише вимоги до кожного творчого працівника, в тому числі і до директора. Я на контракті працюю все життя. Тоді я розумію суть. Отакі умови, отаке фінансування. Тоді це суть контракту. А якщо ми всі прив'язані, людина вже в віці, фізичний стан вже не той, вже з пам'яттю є проблеми, вже немає того здоров'я,
Але він чи вона заслужений працівник, чи провідний майстер сцени. Чи може вона в тих ринкових умовах уже так інтенсивно працювати ніж на сьогоднішній день? Ніж це робив молодий спеціаліст. Чим, да. Розумієте, і тут настають протиріччя. Дуже цікаву думку висказав директор Івано-Франківського театру на засідання СТД в місті Львові. А він говорить: а я дуже задоволений, що введена форма контракту. В мене працювали в оркестрі по 70 років працівники, які вже єлі-єлі, а звільнити не можу. Так само і в балеті. Я провів конкурс, до мене прийшли молодь, в мене зараз повні зали глядачі. Тоді, я розумію, від цього театр виграв. Да? Ну, і якщо чесно, я пройшла шлях в театрі. Актрисою працювала, і режисером, зараз я директор. І я розумію, наскільки актори, в принципі, і залежні люди, і амбітні люди. І я абсолютно впевнена, що ніхто із них дуже-дуже за рідким виключенням скаже: да, мені потрібно вже піти, я вже так не можу. Вони ж всі вважають, що вони можуть все. Жоден актор не скаже, що ні, я слабкіший, ніж мій колега. Ніколи в житті. І це правда. І це правда. І це глибоке переконання по суті кожного актора. Це природньо, інакше б він не обирав цю професію. Але реалії життя і те, як нас зараз заставляють працювати в ринкових умовах, а в нас наша обласна адміністрація ще в 2011 році прийняла на підставі постанови Кабінету міністрів, що ми не фінансуємося по зарплаті 100%. Ми фінансуємося на 93%, от нас в театрі. Ми тільки на свою основну зарплату маємо заробити 660 тисяч. Це ринкові стосунки? Звичайно. Звичайно. Це вже не говорячи про податки, про ВАПи і так далі. Ми заробили 1 390 000, 1 120 000 – це обов'язкові платежі. Скільки треба працювати? А ми працюємо по 700 вистав на рік. В якому ритмі працюють люди? Для цього потрібно і дуже багато, дуже багато. А що ми можемо запропонувати людям? Ті самі умови, але підписавши контракт. Це нічого, в принципі, не змінить. Тому я вважаю, якщо йде передача повноважень на місцях, це справа обласної ради. Вона утримує комунальний заклад і має робити так, як вважає за потрібним. Бо вона знає на місці, як працює, в яких умовах, скільки працює. А ви, Міністерство культури, будь ласка, національні театри, які фінансуються безпосередньо з державного бюджету, розробіть їм контракти, тому що там і зарплати інші. І, як правило, національні театри – це в містах-мільйонниках. І так далі, і так далі. Я коли читаю про цю конкурсну комісію, цей наказ Міністерства культури, мені хочеться задати питання. 50% членів комісії – це працівники колективу, а 50% – це не працівники колективу. І починаються громадські організації, і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, а на сцену вийде громадська організація чи актор, якого має переглянути, передивитись фахівець, перш за все. Фахівець. Громадська організація не є фахівцем. І оці ігри призведуть до дуже багатьох неприємних ситуацій. Пані не може так бути. Будемо сподіватися, що цих неприємних ситуацій ми уникнемо всі разом. Тема добігла до завершення. Сьогодні ми спілкувалися про конкурси на заміщення вакантних посад серед творчих працівників. Я вам дякую за ваші відповіді, за те, що завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, на цьому ми завершуємо. Будьте здорові і залишайтеся разом із нами.